сонце, цей будиночок схожий на гуртожиток, це готель. Йому одна зірка. Горинь у Рівному. Ходімо на ревізі. Кшик килимок, ноги просять витирати. Ходім. Добрий день. Добрий день. Програма «Ревізор» до вас. А ви Ніна Миколаївна? Да. Розкажіть, будь ласка, ціни у готелі які? Двомісний номер 120 гривень, 136, 164, 198. Ага. Це без сніданку? Без нічого, так сказати. А просто з ліжечком? Просто ліжечко, да. Номер без нічого? Не густо. Хто ще обслуговує цей готель, крім вас, Ніна Миколаївна? Є коївочки, та є тут? Коївочки, да. А охорона? Немає. Ви сама себе бережете? Да, да, да. Ой, такий от скарб у Гориня. Змій Горинович теж мав у скарбі принцеси. Ну, наш готелька, якби він військовий. І... А, вас тут не образять. Якщо що, прийдуть офіцери та захистять. Да. Напередодні я і команда, ми винайняли номер 5/2. А він десь, напевно, на куті тут. Я вас проведу. Хотіть. Бачите, Ніна Миколаївна, вона виконує послуги не тільки рецепціоністки, але й панянки, яка проводить до номера. Універсальний солдат. І одразу, знаєте що, от заходиш і одразу так, грип. А, ну, я не думаю, я не люблю про грип слухати і бачити. Краще би тут якусь картину повісили. Ревізор дивитиметься двомісний номер без нічого за 164 гривні. Добре, Ніна Миколаївна, дякую вам, дякую. Номер коштує 164 гривні. У мене є два ліжка. Це все моє добро і багатство. Також оце придане мені додали рушничок. Ним можна витирати що завгодно. І думаю, люди так і робили, бо він так виснажений і затертий. Такий рушник, на щастя, не постелиш. Подушка по-комуністичному червона. Ой, яка ж вона смердюча. Наволока продірявлена. Моя мама зберігала такі наволоки для того, аби робити компрес. Я застуджувалася, вона товкла картоплю, клала трохи меду, трохи борошна, таку наволочку, тільки меншу. І нам на груди з братом клала, і ми потім не кашляли. Ну, для компресу така наволока нормальна. Але для спання, такому приємно бачити сон крізь такі от дюрочки. Два пледи. Один стильний, а другий – рагуль. Цей рагуль, а цей – красиві кольори Шотландії. Вкриватися пропонують у Горині так. Класти це спочатку, а потім коцик. Або коцик рагуль, або коцик кільт. Я вибрала коцик кільт. Все. Ось так. Оп, загорнувся і спиш. Смугастий матрас. Ой! Його нарядили у чохол. Ой, він важкий. Під місяцю і зірочками літо. Але тут плями. Фу. Ці плями не єдині. Літо також у плямах. О. Видно дощило. Під матрасом. На цьому матрасі спав Вітя. Вітя, привіт. Як тобі тут спалося? Що снилося, Вітінька? Добре все було? Про те, що тут спав Вітя, ось його підпис. Вітя навіть підписався, бо ми йому повірили. Дуже тихається ніс, не випадково, тому що тут порохи літають. Оця люстра, як кліпси у продавчині. Вона порохлива. Цікаво, що під цим килимком. Чому так смердить? Килимком всякі корочки від... вина чи від пива. І дуже стара крива підлога, яку вже давно треба ремонтувати. Фу. Ремонт нібито робили, про це доказом є стеля, вона побілена. Але стіни тріскаються, як руки від сухості. Штор немає, ну немає, зато є жалюзі. Вони пожовклі і приховують вікно. Вікно на першому поверсі, хтось може завітати, не лякайтеся. Дерев'яні вікна мої улюблені, але втрісканість така ж, як і в підлогі. Порохи. Телевізор працює?
А є новий канал? Ой, новий канал. Показує новий канал. Але погано. Якби ви зараз дивилися з цього телевізора ревізор, то я би вам виглядала старою та ніби у прищах. Бо тут поганий сигнал. Але у нього боки, як у солом'яного бичка, натерті. Ого. Графін, він весь в осадах. У казках є вода, жива і мертва. Цей графін наче з мертвою водою, тому пити не буду. Як батут для павука, павутиннячко. Хоп-хоп. Оу. Атракціон зачинено. Шафи дуже ретро. На око впала штукатурка. Я так любила в дитинстві такі шафи в бабусі. Я залазила і поміщалась. Тепер би залізла і помітилася, але я не буду, бо там брудно. А тут квітне грибок. Ви розумієте тепер, звідки цей запах? Цей запах, ось він живе у кутку. Фу, де руки мити? Тепер розумію. Я 5-2, а мене є сусід 5-1. Ми разом з сусідом маємо розділяти туалет та душ. Він десь має бути на коридорі, давайте подивимось. Тут ще один килимок. О, в передпокоях напухлі, розбухлі від сирості стіни. В такому стані стіни залишати ну негідно. Не можна селити людей, коли навколо ось таке. Це все осідає на легенях. Ви будете кашляти і хворіти. Ще й павук тут живе. А тут? Для того, щоб піти в душ, треба набратися сил, енергії і зробити план. Тому що тут не так просто. Декілька кроків, потім ще вгору, потім ще вгору, і тільки тоді ти в душ. Ох, ой, як тут брудно, фу! Хтось головою терся в стелю, і йому кусок волосся залишився. Ой, мило! Одне на всіх, на них і залишилися волосини від попередників. Як ти цей краник залізти? Якщо не любиш мити під душем, то треба дуже з таку дульку скрутитися, щоб під цей кран потрапити. А вода є? А, є вода. Але яка вона? Вона тільки холодна. То ще комірчина для домовика. І звідти теж лізе брудниська. В душі, тільки не лякайтеся, в душі ви будете не одинак і не одиначка. Вам складуть компанію 40 ніг її. 40 ніжки? Ось вона. Ай-ай-ай. Лякусі очі. Я себе зараз опаную. Все добре. Тим більше наснаги додає червона доріжка, яка веде до туалету. Ходімо. Заходьте. Хоча краще не треба. Хтось на дзюрчаві висушив. Фу, ця синтетика, вона цей запах породжує. Бо сирість залишається і сморять від неї. На баняк схожий смітник. Також мило одне на всіх. І оце дзеркало, як кермо у воді автобусів з радянських часів. Тут вода хоч, тут є вода, але холодна є. І з теплого крану теж щось тече. Туалет дуже смердить. І не дивно, тому що пожовкла сідельця. Водичка змивається. Але стіни теж рельєфні від вологі, яка потворює запах тут. Поговоримо. Відбулася ревізія у готелі Гориню у місті Рівному. Дякую, що були поруч. Екстер'єр. Готель не схожий на готель. Це радше житловий будинок, бо на мотузках, на вікнах висять попрані лахи. Це сіра будівля у спальному районі міста Рівне. Чому я сюди приперлася з командою, спитаєте ви? Та бо я шукала найбюджетніше житло у місті. Інтер'єр. Тут пошлюбилися дві епохи. Часи 90-х. Телевізор, журнальний столик, лампи,
а також 70-ті. Матраси, дзеркала, коцики, ковдри, шафа. Як у високошановному готелі, тут є окремий гостьовий душ. Але, щоправда, він таки залишається гостьовим, а не вашим. Його доведеться, як і туалет, ділити з сусідом. Ціни. Номер, який я вам показала, 164 гривні. Обслуговування. У готелі Горинь є синьоока мадам Ніна Миколаївна. Вона із достоїнством п'ятизіркового швейцара демонструвала свої володіння. Усміхалася і гідно тримала спину. Ніна Миколаївна сказала, охорони в готелі немає, але є покоївочки. Цитую. Щоправда, чистота у готелі Горинь сумнівна. Плями тут виклалися в окремий візерунок. І на килимах, і на матрасах. І в ванні та в туалеті. Запахи камера не передає, але ж ви мої найдорожчі. Можете самі зробити висновок. Я показала вам, як від сирості розбухли стіни та здуло підлогу. А у душі вона сороколапка. Готель Горинь у Рівному – це дуже особливий готель. Адже це готель з однією зіркою. Це готель молодший лейтенант, якому ніколи ніколи не стати чотиризірковим капітаном. Враховуючи те, що бути тут, жити та навіть існувати не можна, ревізор не рекомендує готель Горинь у Рівному.